Матч ФК «Тернопіль» і Криворізького гірника почався за рівної гри. Тернополяни свідомо віддали супернику центр поля та побудували гру від оборони з розрахунком на контратаки. Успіх не заборився. На нападаючі дії суперника уже на 20-й хвилині кращий бомбардир другої ліги минулого сезону Богдан Семенець з передачі Віталія Богданова вивів свою команду вперед. Вже за мить, скориставшись помилкою голкіпера суперників, той же Семенець оформив дубль, встановивши рахунок 2-0 на користь ФК «Тернопіль». До перерви рахунок гри командам змінити не вдалося. Уже зі старту другого тайму гірники взялися доводити, що поступатися не збираються. Втім, на заваді стала фортуна, яка того дня була на боці тернополян. Сергій Гвоздевич зі штрафного крутив у дев'ятку воріт господарів, та м'яч на себе прийняла поперечка. Муніципали у відповідь провели атаку, яка змусила суперників порушувати у власному штрафмайданчику. 11-метровий впевнено реалізував Сергій Атласюк. Незабаром Богдан Семенець міг зробити хет-трик, але пробив над воротами гостей. А от Сергій Полянчук своєї нагоди не втратив і вчетверо збільшив гольову перевагу своєї команди. Криворіжці могли забити гол престижу, втім м'яч знову замість сітки обрав рамку воріт муніципалів. Підсумок матчу 4-0 на користь ФК «Тернопіль» та на втіху його уболівальників. Я на протязі цілого року говорив одну фразу. Дома першу гру треба обов'язково виграти, тому що приходить болівник. Останню, щоб не розігнали команду. Я дуже радий за наших хлопців, радий за болівників наших, які сьогодні прийшли, і радий за хороший результат, який ми показали. Хоча ви бачили, не з простих команда була, команда цікава була. Просто ми познали, що вони, ми їх розглядали, продивлялись. Середина поля в них дуже хороша. Ми построїли тактику від оборони. Надалі муніципали планують продовжити успіх. Завдання ж на сезон – виступити не гірше, аніж минулого. І цього разу з претензією на вихід у першу лігу. Завдання на сьогоднішній рік, ну, повірте мені, одно, якщо десь 4-5 команд є по положенню, що можуть війти у першу лігу, то повірте одно, що не можемо поставити завдання зараз бути середнячками, а десь або боротися за невиліт. Однозначно керівництво клубу і Сергій Віталійович поставили перед нами завдання боротися за вихід, а як воно буде, як ігра покаже, це вже ми побачимо.